календарі 23 жовтня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 19 хвилин, захід о 17 годині 52 хвилини. Місяць у рибах, йде 12-та місячна доба. За народним календарем 23 жовтня відзначається День пам'яті преподобного Амвросія Оптинського. Цього дня наші пращури спостерігали за місяцем, його роги погоду передбачали. Роги місяця вказують у той бік, звідки чекати вітри. Якщо роги на північ, незабаром зимі буде і сніг ляже насухо. На південь – скорої зими не чекай, буде сльота до Казанської, 4 листопада. А ось якою буде погода 23 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 23 жовтня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 55%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 9, а вдень – плюс 8, плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 5, плюс 8, а вдень – плюс 11, плюс 14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Багато овнів сьогодні отримають непогану можливість розвивати свою діяльність за кордоном, і в зв'язку з цим можливі переїзди або тривала поїздка. Тельці. Зірки радять вам провести цей день в колі сім'ї, приділити більшу увагу дітям. Користуйтеся найменшою можливістю продемонструвати малюкам свою любов і ніжність. Вони цього особливо потребують. Близнюки. Сьогоднішній день підходить для стабілізації сімейних відносин, дружніх зустрічей та довірливих розмов. Усі питання, які стосуються сімейного благополуччя, вирішуватимуться легко. Раки. Не виключено, що в запалі будівельно-ремонтних робіт ви зараз не бажаєте помічати, що вся ця реорганізація може бути тягарем іншим членам родини. Слідкуйте за тим, якби ваше прагнення до перебудови побуту не привело до серйозних незлагод. Леви. Ваша професійна майстерність може вселяти повагу колег і начальства. З'явиться чудовий шанс продемонструвати таланти. Ви можете користуватися підвищеною увагою представників протилежної статі. Інтуїтивно прийняті рішення виявляться єдино вірними. Діви. Ймовірно, вам доведеться розкриватися між внутрішнім бажанням займатися особистими справами і необхідністю виконувати поточні обов'язки на роботі. Потрібно навчитися всюди встигати, інакше є небезпека запустити справи і замість заслуженої винагороди отримати від керівництва порцію невдоволення на свою адресу. Терези. Хаос і плутанина в справах можуть переслідувати вас з самого ранку. Ваша інтелектуальна діяльність, нова точка зору на проблеми, нестандартні ідеї будуть цікаві оточуючим, але успіху не принесуть. Постарайтеся направити потік думок в конструктивне русло і зробити хоч щось корисне. Скорпіони. Не виключено, що дітям потрібна допомога, не тільки моральна, а й фінансова. Не шкодуйте грошей на навчання дітей. Частіше радуйте їх подарунками і спільними прогулянками. Їм необхідна ваша увага. Діти у відповідь порадують вас успіхами і масою ідей. Спілкування з ними збагатить вас. Стрільці. Сьогодні багато стрільців зуміють більш активно включитися в партнерські відносини і розширити свої зв'язки і коло друзів. І щоб повною мірою використовувати можливості цього дня, потрібно обов'язково взятися за розум, вступити на навчання, піти на курси і, може, навіть не на одні. Козероги. Для вас сьогодні вдалі практично всі фінансові операції. Ви крізь знайдете необхідних людей. При цьому у вас проявиться гострий розум, вміння викрутитися з будь-якої негативної ситуації, дипломатичність і навіть хитрість. Ви, як мудра людина, повинні створити собі більше можливостей, ніж у вас є. Водолії. Не виключено, що нестача освіченості негативно позначиться на вашому іміджі та репутації. Це завадить зайняти те місце в суспільній ієрархії, на яке ви розраховуєте. Придбання знань більш високого рівня – ваша нагальна потреба на тлі очевидних прогалин в освіті. Риби. Вас чекає удача в бізнесі, поїздках, швидке вирішення фінансових проблем, вирогідні несподівані зміни в кар'єрі, хороший день, щоб змінити рід занять або хоча б місце роботи. Пора переглянути домовленості та умови, які вас не влаштовують. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!